Дорогі мої, ці дні Україна відзначає День вишиванки. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарно вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Та долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, тугу за синами, тривогу вічну, гарні дні ясні. До Бога звернення, молитва мама. А вишиванка справді зберігала ті символи, які позначали нашу квітучу землю, захищали наших людей. Відображав наш прекрасний навколишній світ, давали стійкість і впевненість, силу нашим людям, несли різноманітний сакральний зміст нашого народу. І кожна місцевість мала свої традиції, та їх завжди об'єднувало одне – прагнення до свободи, любов до своїх близьких та до своєї неньки – України. Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка і час, зуміє всі відтінки підібрати, і шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, і усміхнеться сонечко у вікні. Бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні. І сьогодні наша країна переживає дуже важкі часи. І ми з вами повинні знаходити сили, повинні знаходити в собі бажання жити, бажання підтримувати одне одного. Розбиті перелякані узбіччя, розірвані снарядами авто. Життя у багатьох скалічені. Це вже давно не операція, а то. Дерева ніби тихі, давні боги стоять і вітром моляться. І щоб в пекло ворога російського вели усі дороги. А українцям гілками машуть і посміхаються, і нас благословляють на чисту й чесну лють, любов і світлу силу, щоб віру не забудь і матерів, які синів і дочок своїх любив. Весна. Над нами місячне гало, таємний талісман і вічний неба оберіг. Молись, моя країна вільна, всім пращурам своїм, щоб вічний перемоги дух нас всіх тримав, навіки оберіг. Шануймо наші традиції. Перемога дуже скоро. Нехай наші вишиванки дарують нам сили та захист.
Слава нашим захисникам та захисницям! Слава всім нам! Слава Україні!